7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни досі лишається напруженою. Бойовики й далі обстрілюють не лише українських захисників, а й мирне населення. Напередодні у селище Залізне, це передмістя Торецька, осколком ворожого снаряда було вбито 15-річну дівчину. Дарину Казимирову смертельно поранило просто в дворі її будинку. Цього року вона закінчила 9 клас, а лише кілька днів тому відзначила день народження. Красива дівчинка була, дуже. Училась хорошо, дальше учиться мечтала, випускну мечтала, восьмого не должен бути випускной після дев'ятого. Горе цієї родини словами не передати. Від вибуху міни загинула 15-річна дівчинка, онучка Олени Євгенівни та Віктора Васильовича Даша. Трагедія сталася у понеділок близько 11-ї ранку. Дівчинка пішов в туалет. І, пожалуйста, тільки присіла, і, пожалуйста, воно взорвалося буквально півтора чи скільки, метра два від туалету. Ну, представте, що це ребенка. Це сталося у селищі Залізне, передмісті Торецька. Останній місяць навчання дівчинка жила у бабусі з дідусем і ходила в міську школу. Пенсіонери кажуть, раніше міни та снаряди сюди не долітали. Які тут бойові дії? От три хати на вулиці. Які тут бойові дії? От Южна, так, да, там щось було. От воно де. Там стоять люди, де-то, я не знаю, в той стороні стоять солдати. Там, пожалуйста, між собою стріляйтесь, причому ж жителі. Перший тривожний дзвіночок пролунав у неділю, каже Віктор Васильович. У городі розірвалася перша міна. Вранці внучку вирішили відправити у місто, але Даша захотіла залишитися, щоб приготувати обід. Даша готувала кушати, там в домі була. Я вночі там питався стекло поставити в домі. Взрив, пиль, дим. Підхожу сюди, думаю, о, туалет мені поламало. Чуть ли не завалила дверь, приоткриваю, а вона лежить там, внучка. Все. Армійці встановили, селище Залізне обстріляли з тимчасово окупованої Горлівки. В даній місцевості, де ми не знаходимося, було два приходи 120-х мін. Одна, де от зараз я стою, і друга чуть далі від мене. Буду ходити кожен день. Свічки ставити за упокій тому, хто це зробив. Пусть мене Бог наказує. Катерина Сривкова, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Ситуацію в Україні сьогодні обговорять на Раді безпеки ООН. Українське питання до порядку денного внесла Польща, що нині головує в Радбезі. На відкритому засіданні йтиметься про окупований Крим та ситуацію на Донбасі. Зокрема, про виконання Мінських угод. Востаннє українське питання на Радбезі ООН у такому форматі обговорювали понад рік тому. І сьогодні до України приїде президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. У рамках свого першого візиту він відвідає Київ та Львів. У столиці Штайнмаєр зустрінеться з президентом Петром Порошенком, прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Однією з головних тем зустрічі Порошенка і Штайнмаєра стане ситуація на Донбасі і введення туди миротворчої місії ООН. А ще співпраця між країнами і шляхи подальшої підтримки Німеччиною європейської інтеграції України. Також у планах німецького президента виступ в Києво-Могилянській академії та зустріч зі студентами у Львові. Олег Сенцов, який у російській колонії суворого режиму оголосив голодування, погодився на підтримну терапію. Про це повідомили в російській службі з виконання покарань. Голодувати бранець Кремля розпочав 2 тижні тому. В такий спосіб він вимагає звільнити всіх українських політв'язнів. Раніше родичі Сенцова повідомляли, що попри голодування його стан залишається стабільним. Днями у багатьох країнах світу відбулися акції на підтримку режисера. Іншого бранця Кремля, журналіста Романа Сущенка, можуть засудити до 14 років позбавлення волі. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін. Напередодні у Московському міському суді відбулися дебати сторін у справі українця. Обвинувачення просило для Сущенка 14 років ув'язнення та остаточне рішення ухвалять 4 червня. На судовий процес відреагували і в МЗС України. У відомстві називають цю справу політично мотивованою. Дипломати вимагають терміново звільнити незаконно ув'язненого українця. Нагадаю, Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016 року в Москві. Співробітники ФСБ Росії звинуватили його в шпигунстві. Буцімто журналіст є співробітником Головного управління Міноборони України. На Херсонщині рятувальники вже третю добу намагаються загасити лісову пожежу, яка спалахнула у неділю неподалік села Раденськ. У ДСНС розповіли, що полум'я вдалося локалізувати, загрози найближчим населеним пунктам немає. За повідомленням надзвичайників, вогонь охопив 100 гектарів лісу. Гасіння ускладнює сильний вітер. До боротьби зі стихією залучили понад 100 рятувальників, майже 40 машин спецтехніки, 2 літаки і вертоліт.
Українців попереджають про найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. За даними ДСНС, найбільша загроза – займання на Київщині, зокрема, довкола столиці і поблизу Чорнобиля. За прогнозами синоптиків, сьогодні в Україні сухо і сонячно, повітря прогріється до 28 градусів. Кліматологи відзначають, що від початку травня у Києві вже зафіксували 12 температурних рекордів. 2 травня Україна стала однією з найспекотніших країн Європи. Стихія вирувала цими днями на Азовському узбережжі. Море вийшло з берегів та затопило десятки баз відпочинку на Федотовій косі. Відрізаними від великої землі виявилися сотні людей. Подробиці у Сергія Бордюжі. Кирилівка у воді, а точніше Федотова коса. Замість того, щоб ніжитися на пляжах, сотні людей опинилися у полоні стихії. На базах відпочинку плавали на човнах та хизувались відеозйомками. Хто хоче екстрима, приїжджайте в Кирилів. Я ще моря не видів. Ще у суботу потужний вітер здійняв півметрові хвилі. Купатися у таку погоду наважувались лише відчайдухи. Більшість змушені були кликати по допомогу. Часть людей, які знаходились на дорозі ближе к заповіднику Бірючий остров, взагалі на 2 дні оказалися відрізаними. Вода затопила не лише бази відпочинку, а й перемила єдину дорогу. Тож, аби вивезти людей з коси, довелось залучати рятувальників. Місцева сільрада надала трактори. Более 100 чоловік вивезли тракторами і, мабуть, чоловік 100 машинами, там, 30-40 машин витягнули. Ну, роботи до сих пор ведуться, тому що МЧС працює, комунальна техніка теж ще працює там. Незважаючи на потужний вітер та високі хвилі, шторм не нашкодив інфраструктурі, запевняють рятувальники. Бази відпочинку, то ми будуємо на сваях, аби забезпечити будівлю від проникання морської води всередину. Люди їхали відпочивати на декілька днів до моря, тому запас їжі та питної води у них був. Внаслідок події ніхто не постраждав. Місцеві кажуть, такі примхи погоди тут не новина. Найчастіше море так хвилюється пізньої осені та взимку. Нині вода поступово відходить і вже завтра на Азовському узбережжі очікують покращення ситуації. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область. День з Елтоном Джоном у Києві. Всесвітньо відомий музикант напередодні взяв участь у благодійній акції з профілактики та боротьби зі СНІДом. Для цього спеціально приїхав до України. Подробиці візиту розкажуть наші кореспонденти. Сер Елтон Джон приїхав до Києва як учасник руху боротьби із ВІЛ. Побачити свого кумира наживо зібралися сотні шанувальників. Та насамперед Елтон Джон зустрівся з волонтерами, а потім поспілкувався з людьми з ВІЛ позитивним статусом. Приїхав музикант на запрошення фонду Олени Пінчук. За словами виконавця, Україна йому дуже полюбилася. Востаннє він приїздив 6 років тому. Я дуже радий повернутися в Україну. Зараз за допомогою Олени та Віктора, а також фонду Олени Пінчук, ми працюємо разом, щоб забезпечити більш здоровий спосіб життя людям, яким поставили діагноз ВІЛ, щоб вони могли повноцінно жити в Україні. За даними фонду Олени Пінчук, в країні щодня виявляють близько 50 випадків зараження вірусом імунодефіциту. І найчастіше вже на стадії СНІДу. Щоб привернути увагу до проблеми, музикант вирішив провести акцію «День з Елтоном Джоном». Усі зібрані гроші спрямують на створення центру для людей з цією недугою. Мені кажется, это потрясающе прошло, очередной очень важный визит для Украины. Он очень любит Украину, для него это очень важное место, где его сердце, и он обещал, что он будет продолжать помогать нам бороться со СПИДом в Украине. Я думаю, мы сможем реализовать еще очень много интересных и важных проектов. Елтон Джон займається проблемою боротьби із ВІЛ вже близько 20 років. У 92-му музикант навіть заснував свій фонд. Відтоді учені знайшли ефективні методи і діагностики, і лікування цього захворювання. Головне – виявити вірус вчасно. Тож під час зустрічі для молоді провели ігри і тести. А для співака влаштували незвичайний флешмоб. Кілька сотень людей разом заспівали пісню «Can you feel the love tonight?». Вдячні, що він продвигає це все, вдячні, що відстоює права тих, в кого немає можливості їх відстояти. У січні цього року Елтон Джон повідомив про своє прощальне світове турне, але з Україною не прощається. Пообіцяв повернутися вже незабаром. Даніл Снісар, Наталія Шумакова, Сергій Коваль. Новини, телеканал Інтер.
Понад 61,5 тисяча глядачів відвідала фінальний матч Ліги чемпіонів між Реалом і Ліверпулем на НСК Олімпійській у Києві. Такі дані оприлюднили в УЄФА. Загалом стадіон може вмістити понад 70 тисяч людей. Утім, через велику кількість запрошених гостей та журналістів на матчі такого рівня його міськість зменшили до 63 тисяч. До порівняння, фінал Євро-2012 у Києві між Іспанією та Італією зібрав трохи більше, як 63 тисячі глядачів. Ну і, власне, поки що це все. Свіжа порція новин буде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.